Податковий майдан, що вчора заблокував рух у центрі столиці, не розходиться. Рух транспорту містом відновили, але мітингувальники налаштовані рішуче і не планують йти, поки влада не виконає їх вимоги. Яка зараз ситуація на майдані ФОПів, дізнавалась наш журналіст Дар'я Білан. Попри побоювання щодо силового розгону, ніч на майдані минула мирно. На ранок протестувальників залишилось близько сотні. З імпровізованої сцени продовжують виступати. Працює генератор та міні-буфет. Самі принесли? Я сама принесла. Тих, хто залишився, тут на ніч – одиниці. Попри те, що поліція не дозволила мітингувальникам встановити намети, кажуть, акція безстрокова. Стоятимуть тут, поки усі вимоги не будуть виконані. Ми всю ніч ходили взад-вперед. 5 хвилин сядеш, мерзнеш, опять всю ніч ходили. Самі організатори так званого податкового майдану заявляють, що очікують на підтримку з регіонів. Наразі порядок на майдані охороняють посилений склад поліції та військовослужбовців. З цих ФОПів намагаються зробити таких собі жертв режиму, хоча жодних вимог з їх боку, ну які або не виконані, або мають якийсь сенс, ну просто немає. Нагадаємо, 15 грудня представники малого бізнесу протестували проти рішення Кабміну ввести локдаун в Україні з 8 по 24 січня через ситуацію з коронавірусом.